Нынешнее заседание відбувається в дуже відповідальний для України момент. Україна стримує сьогодні агресію путінської Росії. Фактично один на один Україна опинилась проти однієї з найбільших армій в світі. І в ці дні, навіть в ці хвилини, відбуваються чергові атаки на українські позиції, і наші хлопці на передовій захищають не тільки Україну, а захищають і весь цивілізований світ. Бо Путін кинув виклик не тільки Україні. Путін кинув виклик всій системі світової безпеки, яка десятиліттями будувалась і гарантом якої і став Північно-Атлантичний альянс. Очевидно, не випадково за цих умов нині тут відбуваються відразу два форуми – засідання Міжпарламентської ради і виїзне засідання Комітету з питань економіки і безпеки. Зовсім недавно, під час сесії асамблеї в Будапешті, я вже мав нагоду говорити про надзвичайно важливу роль Міжпарламентської ради як двохстороннього моніторингового органу для ефективного просування України курсом євроатлантичної інтеграції. А цей курс віднедавна вже цим складом Верховної Ради України визначений законодавством, зовнішньополітичним пріоритетом нашої держави. Дуже приємно відзначити, що з часу останньої нашої зустрічі у Раді наша Рада отримала свого чільника і сьогодні парламентська група одноголосно проголосувала за те, щоб співголовою нашої Ради була великий друг України, пані Рейнел Андрійчук. Я хотів би, щоб ми її привітали разом. Ми розраховуємо на позитивний результат нашої роботи, який знайде своє відображення у підсумкових документах. Досягнення цієї мети нам мають посприяти спілкування з низкою українських високопосадовців, включаючи членів уряду, представників Альянсу, ОБСЄ, з актуальної проблематики внутрішнього і зовнішнього життя України, її стосунків з Організацією Північно-Атлантичного договору, в тому числі виконання річної програми «Україна-НАТО». Надалі нам потрібно досягнути такого формату нашої роботи, коли кожне засідання Ради має закінчуватись прийняттям підсумкового документу. Адже перед нами стоять дуже амбітні цілі. І наша мета, мета України – це вступ в НАТО. Ще в 2008 році на Бухарестському саміті було визнано право України стати членом НАТО для гарантії безпеки і в Україні, і в світі. Недавно, як я говорив, український парламент вніс зміни до закону про основи національної безпеки, про засади внутрішньої і зовнішньої політики, де теж визначив як пріоритетний євроатлантичний розвиток нашої країни. Але найголовніше, за останній рік відбулись фундаментальні зміни в українському суспільстві. І на сьогодні більшість українців підтримують вступ України в НАТО. І наше завдання – зробити усе можливе, щоб ми змогли пройти усі вимоги, які стоять перед нами, щоб ми змогли чим швидше цієї цілі досягти. Ми також готові всіляко сприяти успішній роботі виїзного засідання Комітету Асамблеї з питань економіки і безпеки, в рамках якого, як відомо, готується до другого читання доповідь «Нинішня кон'юнктура в Україні та її перспективи». Для цього програмою засідання передбачається широка участь в ньому як українських урядовців, так і представників громадянського суспільства –